Всім привіт! Мене звати Сікачина Олександр. Я інтерн першого року кафедри загальної та невідкладної хірургії Національної медичної академії імені Шупика. Ще навчаючись в своєму медичному інституті, я після четвертого курсу вже підшукував собі місце, де буду проходити інтернатуру. Всі мені говорили, викладачі і студенти, що академія імені Шупика є одним з найпрестижніших в Києві закладів для проходження інтернатури. Я дуже хвилювався, чи вистачить в мене як моїх теоретичних знань, так і мого середнього бала, чи зможу я вступити в цю академію. Ну, так вийшло, можливо, мені пощастило, я вступив в академію. Проходження інтернатури на базі кафедри загальної та невідкладної хірургії має досить високий потенціал. Тут, розумієте, все залежить, якщо людина захоче займатися цією справою, якщо вона захоче стати лікарем, неважливо, чи це хірург, чи це педіатр, чи це гінеколог, якщо в людини буде бажання займатися цією справою, тому що медицина, розумієте, це навчання протягом всього життя і постійне підвищення свого рівня знань. Я взагалі не жалкую, що пішов в медицину. Буду прикладати як можна більше зусиль, щоб далі вдосконалюватися і, можливо, приносити користь як суспільству, так і всім іншим. Дякую велике.